Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Оповідання Рекса. Повіяв вітерець. Малина сколихнулась, і Слава усміхнено підставила під його подих спітніле обличчя. Обережно вибралась на подвір'я, кинула вичимхану траву на купу. Прочищений малинник видався скупим та обскубаним. Стеблі самотньо хилились, позбавлені компанії пишних трав. «Годі, Славцю!» – окликнула Кася доньку. «Іди умивайся!» Стара винесла із сіней 2 щільно утрамбовані сумки. «То я вже сама погромаджу, йди-но, не барися!» «Та я добре!» Помпа невдоволено застогнала, збентежена рухом важіля, та вивергнула каскади холодної води. Слава впустила ручку і прилинула до потоку. Омила обличчя, шию, груди. Вода збадьорила, намилилась, мружачись, намацала важіль. «Чекай-но, я ти поможу!» – впізнала голос батька. Крізь сад зашаруділи милиці. «Чом не покличеш?» Заскавуліли старі механізми, і помпа потягнула з нетрів прозору життєдайну силу. «Де вас буду шукати?» – сплюнула мильну піну з губ. «Маєте яку роботу?» Слава втерлась рушником і подумала, що наступного разу потрібно буде перепрати старим речі. «Ти, як хочеш на Подусіленській вспіти, то мусишся рухати, то ще дорога!» Павло опустив до землі важіль, щоб вода не втікала в землю, та вхопив другу милицю, оперту на помпу. Зашкутильгав за донькою до хати. Старий армійський рюкзак скрипнув та немилосердно врізав свої лямки в сухі плечі Слави. Присіла, взялась за сумки. «Де Бровко? Сучка, яка загуляла?» «Дай, винесу тобі до дороги!» Кася забрала тяжкі ноші з рук доньки. «Не зустрів, не проводжає!» Мати озирнулась на Павла. Той сплюнув під свою єдину ногу. «Ходи до дороги!» – буркнув дружині та кивнув на доньку. «Їй ще до села йти, а то котра вже година. Спізнить автобус, потягне то все назад!» Уже в хвіртці промурмотів. «Втроїли пса!» «Йой, за що?» Слава поправила пекучі лямки наплічника, прийняла сумки. Засмальцьовані ручки стиснули пальці. Поклала ношу на землю, перехопила зручніше. «Повз наш двір?» – Павло кивнув поза себе головою. «На колгоспне поле по ночам ходять. Сама знаєш чого. А Бровко брехливий пес. Був. Неспокійний. Ну, от і... Ай, дай я те трохи піднесу торби. От хоч до дібри». «Та ні, мамо, та вас робота чекає». Ну, давай, бо спізниш». Кася одібрала сумки та рушила. Поодаль мовила. «Моти песика, якого в місті здибеш, то ти візьми. Павло дуже ся нудить без собаки. То, як-ніяк, на хуторі без пса недобре є. То не в селі, сама знаєш». «Ну добре, мамо, далі я сама». «Ганусю цілуй». В тіні кривої липи Слава склала торби. Озирнулась на запилений шлях до хутору. Певно, зо 3 кілометри. Так кажуть. Дістала хусточку та пішла до потічка стирати із взуття пилюку. Далекий уривчастий гул анонсував прибуття автобусу. Пасік вистрибнув за пагорбу та, поважно похитуючись на ямах, докотився до липи. Гармошка передніх дверей вітально проскрипіла
і звільнила прохід у парник салону. «Хитруєш, Славка!» – привітався водій. «А видиш, як нахитрувала!» Втягла тлумки з харчами та порозпихала попід сидіння. Юзик посміхнувся у вуса, дочекався, доки пасажирка вмоститься, та рушив. Оглянув пустий салон дзеркало. В суботу ввечері в села їдуть лише мухи. «Зараз в селі напхається!» Похвалив Славу за те, що та не полінувалась і, подолавши добрий гак, спустилась до Липи, а не в село, до магазину. «То можна в п'ятницю вечором 2 рейси пускати», – розвивав далі тему. «Нехай в селі ночують, а затим най один би се вертав у суботу на ніч, а другий в неділю зрання». Не отримавши відповіді, озирнувся. Голова Слави коливалась на притиснутому до брудного скла кулаку. Груди дрібно здригались. Спала нервовим сном виснаження. Скинув швидкість. Почухав зубами губу під вусами та похитав головою. Зморена важкою суботою та тривалим переїздом, Слава присіла. Не стала розбирати сумки, запхала під койку. Сусідки гомоніли, вештались залою гуртожитком. Важкий погляд ковзнув по рядам спальних місць. 12 койок по 4 в ряд на горищі контори ботанічного саду. Квола метушня потрошку розм'якала у в'язких сутінках. Не мала снаги готувати вечерю, байдуже гляділа у вікно. Пустила руку під ліжко та намацала в сумці хліб, куплений дорогою. Висунула шухлядку з тумбочки, вклала туди буханець та врізала кавалок. Хлібна кірка хруснула на зубах, і неслухняні кришки розсипались по грудям. Машинально зібрала їх у кулак, намацала шухляду і струсила туди. Притулилась до бильця, і повіки прикрили зіниці. Поволі жувала хлібний м'якіш. «Боже, яка задуха! Яка задуха!» Славу висмикнуло з дрімоти. Мазовецька струшувала свої рідкі сиві пасма, енергійно руйнувала спокій вечору. У супроводі косих поглядів стара прошаруділа замицьканим халатом та відкрила вікно. Рамка крякнула і повисла над тумбочкою Слави. Сонні очі кліпнули на віконницю та знову вкутались у приємну дрімоту. Хлібець вивільнився з пальців, зістрибнув на коліна. «Ярослава! Ярослава!» Крізь сумбурні події сну протиснувся тихий, наполегливий голос. «Ярослава!» Стрепенулась. «Вибачте, Ярослава!» Мутні образи відступили. Над Славою окреслився міцний стан секретарки. Жінка дбайливо взяла з колін крайку хліба та поклала у шухляду і ще раз торкнулась плеча Слави. «Телефонували з інтернату!» Коротко зирнула позад себе. Вирішила не оприлюднювати подробиць. «Ходіть зі мною!» Ще не виплутавшись із полону втомленого сну, але стривожена передчуттями, Слава слухняно задріботіла за Марією. Один з 3 наявних телефонних апаратів у конторі контролювала особистий ворог та секретарка директора ботсаду Марія Степанівна, котра з огляду на таємничі обставини закріпила за собою дану посаду міцніше, ніж будь-хто у Національному університеті, включно з ректором. Такий незвичний розклад сил робив даний вид комунікації загальнодоступним. Слава ахнула, торкнулась руки Марії та подалась назад до кімнати. Секретарка підняла руку, перекриваючи її рух. «Я записала номер!» Спустились до приймальні. Пальці Марії прокрутили диск апарату. Бакелітова слухавка загула, і Слава приклала її до вуха. «Кір!»
Аделаїда Ернестівна втиснула діагноз у порожній аркуш медичної карти. Кулькова ручка рішуче відмовлялась випускати пасту на засмальцьований листок. Нечительні розчерки лікарки залишились невидимими. Аделаїда притиснула верхні повіки до нижніх, повільно видихнула. Виснажливий робочий день добігав кінця. Ситуацію вирішив додатково вклеєний аркуш із зошита у клітинку, спеціально передбачений для таких випадків. «Кір?» Гануся притулилась до мами, налякана незрозумілим вироком. Ада скинула очі на дитину. Зрозуміла, що питання адресувалось не до неї. Перевела погляд на Славу. «Тепло та догляд! Ніяких протягів!» Стукнула по рецепту особистою печаткою. Ганя стрепенулась. Під потужними лінзами лікарських окулярів означилось подобенство усмішки. Незважаючи на це, сувора тьотя не викликала у Гані довіри, і вона ще дужче притулилась до матері, чия долоня пестливо прибрала мокре від поту пасмо із чола доньки. Докторка розгорнула особистий щоденник, зробила кілька поміток. «Ваша адреса?» «Аф!» – видихнула Слава. Брови за окулярами насупились. Після короткої паузи Аделаїда підняла очі. «Про інтернат не може йти й мови. Постійний догляд. Яка ваша адреса?» Стрижень кулькової ручки кілька раз наполегливо тицнув у сторінку щоденника. Слава зітхнула та почала плутано висвітлювати свій майновий стан та непевність тимчасової прописки. Владно піднята долоня Аделаїди обірвала потік непотрібних пояснень. «Де ви живете?» «На території ботанічного саду». Слава закусила губу, непевна, чи не виказала чогось такого, що може позбавити її сезонної роботи і так необхідної прописки. Надто складно буде знову вскочити у зачароване коло, де для роботи потрібна прописка, а для прописки – робота. Лікарка опустила голову і подула на ковпачок ручки, наче гасячи запалений сірник. «Ботсад університету? На Погулянці?» Отримала у відповідь кивок. «Ви там працюєте?» Знову кивок. Аделаїда задумалась, зирнула на зап'ястя, де мав би бути годинник, хмикнула та підвела очі на настінний. Полистала записник, звірялась з розкладом своїх змін. Ганя зітхнула та потеребила мамині пальці. Заохочена поцілунком у маківку, скулилась та набралась терпіння. «Попередьте на прохідній. Вхід з вулиці Черемшини?» «Так». «Попередите, щоб мене пропустили. Завтра Я вас зустріну». Докторка захлопнула медичну карту, поклала зверху рецепт, посунула через стіл до Слави. Витримала паузу і лише після цього назвала годину. Виноградне листя, вплетене у довгий паркан, перешіптувалось, здивоване незвичним стукотом підборів. Слава позирала на туфлі лікарки і подумки уявляла її покути під час затяжного підйому від трамвайної зупинки. Докторка сповільнилась біля роздоріжжя, непевна куди йти, та озирнулась на провідницю. «Ні, то до оранжерей, нам прямо!» Слава підтисла верхню губу. «Ще трішки!» Насправді, середина шляху. Аделаїда кивнула і знову занадилась викарбовувати кроки низькими підборами. Руки Слави шукали та не знаходили собі місця. То обганяла лікарку, то пленталась позаду. Не знала, як вкоротити шлях. Ладна була нести її на руках. Врешті впевнений стукіт вдарив по напастованому паркету кімнати гуртожитку. Пересік її, і рішучий жест докторки зачинив вікно.
Та то така задуха, то так, а...» Аделаїда поклала на тумбу саквояжик та повільно повернулась усім корпусом. Голова її похилилась, і рогові окуляри ковзнули на кінчик носа. Погляд оминув оправу, обмацав усіх мешканок та визначив джерело невдоволення. Мазовецька не бачила очей лікарки. Проти вікна вирізнявся лише темний силует, але ментальний тиск втиснув обурення назад їй у горло. Стара захрюкала собі під ніс. Тиск зріс. Припинилось гортання сторінок, затихло рипання койок. Рохкання Мазовецької присохло до її піднебіння. Тиша. Перстневий палець повернув окуляри на перенісся. Докторка роззирнулась. «Дозвольте!» Безапеляційно конфіскувала чийсь таборик і сіла поруч койки з дитиною. Гануся стримано зітхнула в очікуванні неминучих екзекуцій. «Проводжати мене не потрібно!» Аделаїда, наче випадковим жестом, відвела стиснуту у кулачок руку Слави. Завтра я в другу зміну. Зайду зранку». Поміркувала, скільки часу відбирає шлях до трамвайної зупинки. Відбирає. «Зрештою, ви тут працюєте. Знайдуть». Слава знову нерішуче простягнула сховану в долоні купюру. «До побачення!» Рівномірний стукіт залунав на стертих дошках гвинтових сходів. Його шум сховався за закритими дверима. Слава розгублено потеребила неприйняту 3-рублівку. «Така задуха!» прошепотіло за спиною, але далі обуреного бурмотіння не пішло. Ганя вже тихенько сопіла, слухняно вкутана у пройму хусток. Мати тихо повернула господарці її табурет, посунула до стіни дитину. Обіруч, аби не шуміти, висунула шухляду. Там все ще ховалася надкушена крайка хлібу, але сам буханець суттєво вкоротився. Слава провела пальцем по зрізаному краю, повернула голову та оглянула сусідок. «Така задуха!» долинало крізь шелест журнальних сторінок та хруст матраців. Слава поволі присіла на край койки, вмостилась поруч дитини. Ганя скотилась до мами, намацала ручкою її плече та пригорнула голову до грудей. Крізь щільні шари хусток вивільнилось протяжне муркотіння. Маленький носик шморгнув, і сон огорнув їх мерехтливими мареннями. «Май Бога в серці! Бери та йди!» Андрій нервово позирав, як мужики розкладаються в темному куті гаражу. «Ну?» «Та що ну? Кажи скільки?» «Славка!» З темряви потягнувся запах ковбаси. Дзенькнули стакани. Очі Андрія наповнились розпачем. «На, во, бери! Фейне, біле вухо!» «Та ту сучка! Мені кобеля треба!» «Славка! Та йош твою!» Підошви дірявих чобіт злостиво розтирали асфальт. «Що ти мені гроші пхаєш? Як не роздам, то потоплю! Бери та йди!» Андрій махнув рукою, кинув на призволяще собачий виводок і швидко закрочив у гараж. Гучний сплеск сміху застерігав, що він сильно спізнюється. Чоловік підскочив та поспішив, зриваючись на біг. Пухнасті мордочки безпомічно визирали з кошика. Тягли лапки до Слави. Супроводжували рухи розгубленим скавулінням. Усіх би забрала. Та де ж там? Підняла одного, перевірила стать. «Ех, шо, муцьо, будеш жив на хуторі?» Щеня роззирнулось, поворушило задніми лапками і заскавуліло. Слава прийняла це за згоду та понесла песика до контори. З парадного вийшов директор ботсаду. Наскочив на Славу і відступив 2 кроки.
Зупинився та обурено розвів пухлі, короткі руки в сторони. Масні губи застрибали. То як то так? То зараз робота чи як? Слава заклякла. Зсутулилась. Щеня накрило лапками очі. Я вас питаю. То, зирнув на годинник. То 11 година. 11. Мовчала. Ви маєте бути в приймальній о 9. Як я можу бути о 9 в приймальні? Марія Степанівна безшумно промайнула повз Славу. Якщо о 9 я ще сплю. Директор, так і не склавши руки, розвернувся та надалі, цмакаючи губами, послідував за міцним станом секретарки. Слава перезирнулась зі щеням, знизила плечима та навшпиньках зайшла у контору. Двері рипнули, і звук наче піддав Мазовецький під зад. Вона підскочила та поперхнулась. Кришки хліба зашкрябали по горлу, насильно видираючи з нього кашель. Така задуха! Її рука потяглась до віконної клямки. Долоня стискала ніж. Стара схаменулась та відсмикнула руку. Склала зап'ястки на животі, сховала під ними лезо. Забулась, що ніж взяла із шухляди. Слава мовчки витягла з-під койки коцик. Склала вчетверо і поклала на нього собачку. Вийняла з рук Мазовецької ножик, поклала до шухляди та засунула її. Та то я, Славця, така бідна така. Тихо будь, дитину збудеш. Та бачиш, як то. Ти не в мене крадеш, ти у неї крадеш. Мазовецька покривилась та потяглась до вікна. Спинилась під гострим позирком Слави. Та то я така бідна, така бідна. Тапки зашморгали геть по паркету. Мати вивільнила вкутаний носик. Ганя привідкрила оченята та показала кострубаті зубки у примарній усмішці. Отримала за це поцілунок і знову пірнула у неспокійні сновидіння. Промінь посунувся по стіні і перестрибнув на ліжко. Підкрався по подушці та залоскотав щічки. Гануся змахнула його рукою, але не трапила, і сонячний зайчик продовжив бентежити обличчя. Дівчинка морщила носик та покривлялась. Врешті зайчик знудився та стрибнув у траву. Став на задні лапки, озирнувся і пострибав. Ганя побігла за ним, сміялась, розсипала гомін радості серед покручених стовбурів яблуневого садку. Зайчик застрибував за дерево, завмирав, визирнувши. Витріщав очі та стовбичив вуха, доки Гануся наближалась. В останню мить зникав та, прошарудівши під дзвіночки сміху, у траві знову застигав за черговою схованкою. Забарився під горіхом, і дівчинка охопила його руками. Він поцілував її у чоло і тихо щось промовив маминим голосом. Ганя вляглась на спину. Шелест трави затих. Зайчик поправив собі на носі рогові окуляри та суворо наказав відкрити рот. Підкорилась. Сонце гаряче розлилось по тілу, і садок навколо почав танути, мов сніг. По вицвілим шпалерам стекли останні барви. Твердий голос тьоті сипався камінцями, наче з урвища поруч дібри. Шада залізла у конюшину. Гануся потягнулась до палички та, імітуючи суворість тьоті, погнала корову геть. Лінивий Бровко скаволів десь поруч, але не показувався на очі. Знадилась його шукати. Він десь скавулів, просився. Оглядала корчі, деревця. Заглядала в ямки. Бідний Песьо, бідний Песьо. Простягнула руку та вхопилась за гілку, щоб обережно спуститись у ярок. Пальці не змогли охопити стебло, лягли в пласку поверхню. Сон зійшов. Намацала на шухляді ручку і оперлась на неї.
спустила ноги та торкнулась босими стопами напастованої підлоги. Одразу вибралась назад. Шумно вдихнула ротом. Згадала ображений мамин погляд за непослух. «Босою не можна!» Численні складки одягу не випускали руки. Нарешті, виплутавшись, лягла на живіт і повисла головою з ліжка. Понишпорила по сумці під койкою та видобула в'язані шкарпетки. Зістрибнула на підлогу. Шкарпетки посунулись, і Ганя, щоб втримати рівновагу, сіла навпочіпки. Щеня підняло на неї вологий погляд. Зіступило з коцика на паркет. Пухкі лапки одразу роз'їхались, і песик гепнувся мордочкою в діл. Заскавулів та засовгав лапками. З плачем та великими зусиллями вернувся заднім ходом у своє ворсисте гніздо. Сів назад та благально вставився на Ганю. Похилив морду, виставив, усміхаючись, язика. Похекав і знову заскавулів. у Гануся притиснула пухнасте диво до себе. Піднялась і, не відриваючи стоп від підлоги, посунула до дверей. Пуста кімната шикала в такт кожному кроку. Відкрила двері та пустила щеня побігати по шершавим дошкам коридору. Бешкетне створіння забіснувалось, вивільняючи усю накопичену у полоні коцика енергію. Розкидало акуратно наскладене взуття, попересувало невідомого призначення коробки, насварилось на каністри з водою. Забралось в теплий тапок, витягло спинку та витріщило на Ганю очі. Напружилось усім тілом. Дівчинка усміхнулась. Запаморочення опустило їй повіки, вона поволі ісунулась плечем по одвірку. Глибоко вдихнула. Щеня струсило головою та вистрибнуло з тапка. Забралось на коліна до Гані. Дівчинка ще раз зітхнула, зібрала волю та почовгала до свого ліжка. Вже у маренні намацала коцик песика і покривилась, відчувши вологу пляму. Перекинула на інший бік та вмостила щеня на місце. Не скидаючи шкарпеток, вибралась на постіль і вкуталась одіяло та глибокий сон. То твій шкодний пес, викинь ту скотину, то... Мазовецька трясла тапком і стрибала на одній нозі. Другу опирала до підлоги лише п'ятою, щоб не залишати фекальних слідів на паркеті. То ти так навмисно, то спеціально. Загрозливо просувалась крізь смішки у рядах. «Чого ти горланиш? Дитину збудеш!» – шикнула Слава. Наляканий криком песик сіпнувся. Зіскочив з коцика і одразу розтягнувся плазом на слизькій підлозі. Зусиллям стягнув передні лапки. Роз'їхались. Гепнувся. Повторив спробу задніми. Аналогічно. Кілька поспіль незграбних спроб увели в розпуку. Щеня накрило лапками морду і заскавуліло. Під пухким тільцем швидко утворилась невелика калюшка відчаю. «То тобі щурі насрали!» Слава підняла під стриманий регіт собачку. Дістала шматку та пообтирала його. Щеня вгамувалось і лише налякано сопіло в плече своїй заступниці. Нездатність пересуватись напастованою поверхнею зняла будь-які підозри з пса, і Мазовецька зупинила свою тріумфальну ходу. Спробувала рухатись у зворот, але тепер зло та кривда не допомагали. Навпаки, чинили опір. Пискнула. Натягла тапок, ледь втримуючи рівновагу. Слушно зважила, що ступінь забруднення ні п'яти, ні взуття змінитись вже не може. Натомість її власна маневреність значно зросте. Вийшла з кімнати. Слава занадилась прибирати наслідки щенячого переляку. В ковдру хижу мружилась Ганя. Усміхалась, прикусивши кінчик язика. Дівчинка повернулась на інший бік. Гамір вечору знову поплив у маренях сну.
Поряд тепло сопіла мати. Ганя опускалась у глибоку густину. В'язкий піт обліпив усе тіло, скручувався брудними катульками на шкірі, стискав тугим коконом. Прохолодь ковзнула по обличчю. Гануся зморщила обличчя і широко розтягнула руки. Вигнула спинку і встала на мостик, впершись головою у подушку. Гидкий кокон хвороби зсохся, лопнув та покришився. Така задуха, така... Ганя покосилась на вередливу стару і широко, до хрусту в щелепі, позіхнула. В заспаних оченятах спурхнули зграйки метеликів. Вона виставила язика та зразу схаменулась, подумавши, що мати такий жест вітання не схвалила б. Знайомо рипнули двері і у проймі блиснули окуляри суворої тьоті. Гануся чомусь була рада її бачити. Аделаїда оперлась на клямку хвіртки у загратованій брамі ботанічного саду. Не слухала Славу і з вічливості чекала, доки та закінчить свою тираду. «Я добре черенкую рожі. Може, вам треба буде де допомогти на городі? Може, десь по господарству?» Докторка відірвалась від розглядання крони клену та перевела погляд на Славу. Та потупила погляд, але продовжувала гомоніти. «То ви кожен день? А то ж така дорога, то стільки йти!» Слава похитувала головою, розглядаючи елегантні черевички лікарки. «Це моя робота!» Поклала руку на плече Славі. Зустрілись очима. Проникливий і завжди гострий погляд Аделаїди обняк. Повіки часто закліпали, зіниці в задумі ковзнули кудись убік. Опанувалась та прибрала вираз жалю зі свого обличчя, не бажала образити Славу цим почуттям. Стиснула на прощання їй плече, кивнула та вийшла за браму. Слава розгорнула вкотре відхилену банкноту, підняла голову і довго спостерігала, як Аделаїда Ернестівна спускалась до трамвайної зупинки. Автобус хилився з боку на бік, обережно переступаючи ями сільської дороги. Щеня налякано стискало шию Гані. «Йой Боже, задушиш!» – поправила вагому тушку в себе на колінах. Слава усміхнулась. Пазік прошкутильгав коло перед магазином і виснажено осів. Люд посипався крізь скрипучі двері гармошки. Водій вискочив назовні, обійшов автобус. В зубах Юзика стирчала неприпалена папіроска. «Та киньте вже його! Нех сам іде! Нащо йому аж 4 лапи?» Ганя помружилась на веселого дядька і акуратно поклала пса на землю. Щеня заточилось, хитнулось убік, але встояло. Трішки поскавуліло та вляглось у тіньку, накривши морду лапами. «Йой, маму, йой!» Юзик посміювався крізь сморід дешевої папіроси. «Та ніц, то його укачало, з непривички, відійде!» Губки Ганусі витяглись в трубочку. Вона підозріло покосилась на шофера і занадилась сіпати маму за рукав. «Що ти мене смикаєш? Бери та неси, то твій пес!» «Діда!» – буркнула Ганя. «То що, дідо має прийти та його нести?» Юзик випустив густу хмарку крізь сміх. Дівчинка довго з-під лоба палила водія поглядом. Мовчки висадила на себе пса і, щепивши долоні під його задком, рішуче пішла до дороги на хутір. Переоцінені сили дівчинки вичерпувались, а щеня, вимордуване переїздом, не виявляло здатності до самостійного пересування. Жалісно скавуліло та скручувалось у калачик. Ганя уявляла себе суворою тьотею і з глибоким вдихом знову приймалась до транспортування. «Все, ти дома. Хочеш лежи, хочеш вий. Що хочеш?» Ганя всілась поряд скуленого пса.
Та де ти то? На землю? Ганю, Ганусю. Мала рачки перебралася на ганок, вмостилась на порозі. Сховала обличчя серед ліктів, обпертих на коліна. «Айой, Славцю, то на що того стільки? То ж тяжко. Шкодуй свої руки». Донька відмахнулась. Павло опер одну милицю на стіну і нагнувся до пса. Потеребив його за вухом. Собака визирнув одним оком з-під лапи. «Здоров, Бровко!» «То Рекса!» – запротестувала Ганя. «Рекса!» – хмикнув Павло і знову погладив собаку. Повернувся до Слави. «Ти вже куди? Йди но сядь, поїж! Несе тебе, дідько!» «Та йду!» – відгукнулась донька з глибини саду. «Я би ліпше вам хліба більше привезла, ніж того пса тягнула». «То я тягнула!» Павло погладив Ганю по скинутій голівці. «Та ти, чого сваришся?» Слава повернулась на подвір'я. «Ходи їсти!» – визирнула із сіней Кася. «Куди вже летиш? Сядь, поговори, кажи, що то там в місті, нігде не всядешся». Слава забарилась на порозі кухні. «Та вечором поговоримо. То зараз я що зробити можу, завтра вже дня нема. Що там того дня, автобус 5. «То ні, сядь!» «Мамо, а ти завтра їдеш? А не їдь!» Ганя злізла з бамбетля. «Як то не їдь? А робота?» «Нащо тобі та робота? Там зле. Тобі там зле, мені в інтернаті зле. Давай тут жити. Не їдь, мамо!» Дівчинка притулилась до маминого стегна. Підняла догори очі. «Диви, як тут добре. Тут діда та баба, ма!» «Ну, бач, як добре. Ти тут ціле літо будеш. Йди до діда. Він поговорити хоче, а я бабі йду поможу. Йди-но!» «А коли ти приїдеш?» Міцніше притислась до ноги. «Наступну неділю». «Ганю, пусти, не нудь, йди до діда». Поцілувала малу у маківку та підштовхнула до старого. Ходи но до мене. Ну, не супся. Кажи, якся маєш?» «Мамо!» «Та! Я в Рекси слоїки знайшла». «Які слоїки?» Слава витерла руки в спідницю. «Злізь з пса, хребет йому зламаєш». «Не зламаю, диви, який здоровий, а я його сюди на руках принесла, отаким во». «Молодець, що за слоїки?» «В буді». «Ганю, не мороч мені голови». Слава встала на коліно та зазирнула в будку. «Мамо, то ми вже завтра їдем?» Рука пірнула в отвір, намацала 3-літрову банку та виставила її назовні. «Що то, смалець?» – підвела очі на доньку. «Післязавтра». Перенісся Ганні зморщилось. Вона обняла шию пса і повисла на ньому. «Злізь з нього! Точно смалець! Але то Рекса вимахав за літо, бугай! Кажу тобі, злізь!» «Нє!» «Ти що там згубила, Славцю?» – зацікавився Павло і повернувся до Гані. «Вінся на тобі возив, тепер ти на ньому». «Ага». «Тату, а нащо ви смалець буді тримаєте?» Старий штуркнув милицею банку, похилив голову та перевів погляд на пса. Той поступився і струхнув із шиї дитину. Рушив боком до стайні. «Я, Славцю, буді смалець не тримаю! Рекса!» Собака притулився до стіни і повільно ліг. Накрив морду лапами. «Рекса!» Пес визирнув одним оком та знову сховав його. Павло звернувся до онуки. «Йди но Мільку поклич». «А що Мілька?» «Я знаю, що Мілька. Йди поклич.
Я покличу, зголосила й Слава. Так йду на город. Ну, то ти маєш розум? То так пасує? Брови Павла морщили перенісся. Мілька у відповідь розгублено кліпала. Ну, то так то по-сусідськи? То так ся робе? Що робе? Павле, що ти ся вчепив? Я роботу маю на городі. То ти від Мирона смалець так ховаєш? То ховай в себе. Нашу мені в буду пхаєш? Павло стукнув милицею по банці. Твій слоїк? Міля підняла 3-літрову тару, огледіла. Та то мій, то мій. Ну, то добувай збуде. Йой, та то ті, що в мене з двору покрали. Там тої ночі, йой. Покрали. Поховаласно. Милиця штуркнула уклінну Мільку в сідницю. Вона добула останню банку. Ну та, 6 слоїків, весь смалець, що мала. Ну то як то, Міля, га? Що га, що га? Підстрибнула. Не роби з мене вар'ятку. То, може, я в тебе вкрав? Павле! Міля розсіяно обвела подвір'я поглядом. Насупила брови і повернула погляд до сусіда. Павло міцно стискав губи. Ти з мене дурну не роби. Я тобі слоїків буду не пхала. Що я, дурна? Вуса Павла затремтіли. Шумно вдихнув, відновив глибокі зморшки між бровами. Мілька тупнула, примружилась. Зауважила, що Павло глядить повз неї. Озирнулась, і за її головою поволі повернулось все тіло. Під стайнею на собаці сиділа Ганя. Та то твоя собацюра потягла, а то псячий син. Томо він би міг, якби мав таку пазуху, як в тебе. А то як ти си то уявляєш? Та ти диви, яка у нього пащека. Мілька, не плети дурного. Де то? Не роби з мене вар'ятку, тупнула. І не чеши дурного язиком по сусідах. Чув? А як хто спитає, де Мілька смалець згубила? Павло вже не тамував сміху. Ну то кажи, хай мене спитає. Я йому откажу де. Розпихала попід руки 5 банок. Завагалась, як то забрати останню, аби не вертатись під кпини Павла. Ганю, поможи цьоці слоїк занести. Дівчинка покинула собаку, і той скулився дужче, залишившись без опіки. Павло прошкутильгав до пса, штуркнув його милицею вбік. З-під лапи означилось ліве око. То ти злодюшка? Визирнуло друге око. Правий кутик Павлових губ потягнувся до вуха. І як ти то так спромігся? Пес знизав плечима. Обережно торкнувся лапою чобота господаря. Павло пустив милицю та стис перед собою загрозливий кулак. Очі собаки миттю зникли під лапами. Ой, Рекса, Рекса, другого разу я тебе вже не вирятую. Стережися. Павло, посміюючись, пошкандибав до хати.